У четвер, 20 липня, в Мукачеві запрацював клас безпеки на базі 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. Класи безпеки – це в першу чергу інтерактивні класи, технічне оснащення яких дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію учнів та вчителів. Новостворений клас в Мукачеві незвичайний, а по-рятувальному особливий. Доносити до них самого маличку всі правила пожежної безпеки, правила так само дорожнього руху. Сюди ми будемо запрошувати спеціалісту з безпеки, сюди ми будемо запрошувати так само національних представників національної поліції для того, щоб разом з ними проводити спільні заняття і розвивати дітей в руслі безпеки. Сьогодні відбулася екскурсія в класі безпеки, який сьогодні відбулося відкриття цього класу. Пройшлися з дітками по гаражу, де знаходяться в нас пожежні машини. Машини виїжджають, які на пожежу, також виїжджає на ДТП наш САРМ. Дітки були дуже здивовані, щасливі, поміряли каски, навіть подали воду з рукавів пожежних. Мукачівським районним відділенням Служби надзвичайних ситуацій сьогодні відкрито перший клас безпеки. Ми дуже цьому радіємо. Ми провели для діток перший пізнавальний інтерактивний урок щодо правил поводження під час алгоритму дій повітряна тривога, під час пожежної небезпеки, що таке надзвичайні ситуації, а також задали дуже багато питань та отримали дуже багато відповідей. На першому уроці із безпеки діткам розповіли про роботу різних фахівців системи ДСНС – пожежників, піротехніків, водолазів, спеціалістів групи радіаційного та хімічного захисту. Задіяти їх якомога більше в практичній роботі, показати, що пожежна безпека, взагалі безпека – це може бути і весело, і цікаво, і повчально для дітей, так і для дорослих. Навчати і практикувати діток в руслі безпеки і життєдіяльності можна весело і цікаво разом зі спеціалістами цієї сфери. Був такий урочистий перший відкритий такий урок. Провели з ними заняття, ознайомили їх з нашим класом безпеки. Потім провели їм невелику екскурсію пожежно-рятувальною частиною, ознайомили їх з професією рятувальника, ознайомили, як і чим займається особовий склад нашої пожежної частини, та провели заняття. Також запросили сюди нас для першої такої спільного заняття. Безпека освітнього середовища – це сьогодні пріоритет. Ми працюємо над тим, аби наші діти завжди себе почували безпечно та комфортно. Будемо розвивати цей проєкт, будемо запрошувати діток з наших шкіл, садочків, також інших навчальних закладів, аби знати, щоб врятуватись, допомогти і запобігти, потрібно не тільки вивчати, а й практикувати.